Нові випадки захворювання на Одещині COVID-19 лабораторно підтвердили ще у двох мешканців регіону. За інформацією одеського губернатора, це чоловік 1960 року народження з села Нерубайське та жінка 47 року народження з Одеси. Обидва за кордон не виїжджали та, з їхніх слів, із захворілими на COVID-19 не контактували. До госпіталізації жінка користувалася громадським транспортом та ходила на міські ринки. Наразі вони перебувають в Одеській інфекційній лікарні. Раніше перший випадок захворювання зафіксували у місті Южне. Інфікований чоловік 1974 року народження, який напередодні повернувся із закордонної подорожі та відчув себе зле. Він також перебував у лікарні. Таким чином кількість підтверджених випадків захворювання на Одещині зросла до 11. Водночас іще 89 мешканців регіону очікують на результати аналізів. 44 з них на стаціонарі.